Ще далі Герберт помітив кілька лардезабалових дерев. З їхніх гнучких гілок, вимочених у воді, виходять чудові канати. І 2-3 стовбури чорного дерева красивого темного кольору з примхливими прожилками. Час від часу там, де легко було пристати до берега, човен причалював. Тоді Гедеон Спілет, Герберт і Пенкроф із рушницями в руках виходили з нього і разом із Топом досліджували околиці. Тут траплялася не лише дичина, а й корисні рослини, якими не варто було нехтувати. І юний натураліст був надзвичайно вдоволений, відкривши різновидність дикого шпинату, схожого на лободу, та багато хрестоцвітних рослин, що належали до родини капустяних. Їх, без сумніву, можна було одомашнити, пересадивши в інший ґрунт. Тут росли хрінниця лугова, хрін, ріпа і невеликі заввишки з мед, укриті пушком кущові рослини з коричневим насінням. «Знаєш, що це за рослина?» – запитав Герберт моряка. «Тютюн!» – вигукнув Пенкроф, котрому, без сумніву, доводилося бачити улюблене зілля тільки в люльці. «Ні, Пенкрофе», – відповів Герберт, – «не тютюн, а гірчиця». «Гірчиця так гірчиця», – розчаровано мовив моряк, – «але якщо раптом тобі, синку, потрапить на очі тютюн, не нехтуй ним». «Знайдемо і його колись», – заспокоїв моряка Гедеон Спілет. «Справді?» – вигукнув Пенкроф. «Коли це нарешті станеться, на нашому острові бракуватиме хіба що пташиного молока». Вони старанно викопували різні рослини і переносили їх до піроги, якої не покидав замислений Сайрес Сміт. Журналіст Герберт і Пенкроф таким чином кілька разів висаджувалися то на лівому, то на правому березі. Лівий берег був пологіший і лісистіший. Стежачи за кишеньковим компасом, інженер визначив, що від першого коліна річка тече з південного заходу на південний схід майже по прямій близько 3 миль. Можливо, напрямок її русла десь далі змінювався, і вона повертала на північний захід до відрогів гори Франкліна, звідки, очевидно, і починалися її витоки. Під час одного з походів на берег Гедеону Спілетові пощастило піймати живими 2 самок і 2 самців з родини курячих. То були птахи з довгими й тонкими дзьобами, довгою шиєю, короткими крилами і без ознак хвоста. Герберт мав цілковиту слушність, визначивши, що то одна з порід курей, і колоністи одностайно вирішили, що вони стануть першими поселенцями їхнього майбутнього пташника. Але досі рушниці мовчали, і перший постріл пролунав у лісі далекого заходу тільки тоді, коли з'явився дуже красивий птах, який нагадував рибалочку. «Я його впізнав!» – крикнув Пенкроф, рушниця якого вистрілила ніби сама собою. «Кого ви впізнали?» – запитав журналіст. «Птаха! Він утік від нас, коли ми вперше досліджували наш острів. Саме на його честь ми й дали назву лісові – Жакамар!» – вигукнув Герберт. І справді то був жакамар – прекрасний птах із досить жорстким оперенням, що відливало металевим блиском. У нього ціліло кілька дробинок, і він каменем упав на землю. Топ приніс його до човна, а за ним і здюжину чубатих попугайчиків із родини парнопалих, завбільшки з голуба. Їхнє оперення яскраво зелене, підкрилки малинові, а знизу чубчика білий пружок. Честь поцілити в попугайчиків належала підліткові, і він тим дуже пишався. Попугайчики смачніші за жакамара, його м'ясо досить жорстке, але Пенкрофа важко було переконати, що на світі знайдеться дичина краща за жакамара. О 10-й ранку пірога опинилася біля 2-го коліна, миль за 5 від гирла річки. Тут мандрівники стали на перепочинок, поснідали і посиділи на траві в затінку високих красивих дерев. Ширина річки ще сягала від 60 до 70 футів, а глибина – 6 футів. Інженер помітив, що в неї впадає багато приток, роблячи її повноводнішою, але всі вони не судноплавні. Що ж до лісу, який поселенці називали лісом Жакамара, а також лісом далекого заходу, то йому, здавалося, не було меж.
ні в хащах, ні біля берега річки нічого не свідчило про присутність людини. Колоністи не виявили нічогісінько, що свідчило б про те, що тут є люди. І було ясно, що ні сокира дроворуба не торкалася дерев, ні мисливський ніж першопрохідника не зачіпав ліан, які перекинулись зі стовбура на стовбур серед густих чагарників і високих трав. І якщо люди, котрі зазнали корабельної аварії і висадилися на острів, то вони ще перебували десь на узбережжі, а не тут, у непрохідних заростях. Не тут належало шукати їх. Тому інженер і квапився якнайшвидше добутися до західного узбережжя острова Лінкольна, до якого, за його розрахунками, було щонайменше 5 миль. Колоністи знову рушили в дорогу, і хоч їм здавалося, що русло річки веде їх не до узбережжя, скорше до гори Франкліна, все ж вони вирішили пливти човном доти, доки під днищем буде досить води. Так зберігалися сили і час, бо якби йшли лісом, довелося б прокладати шлях у хащах сокирами. Та незабаром течія спинилася, на той час, очевидно, приплив закінчився, або ж уже не відчувався на такій великій відстані від гирла річки Вдячності. Треба було братися за весла. Наб і Герберт сіли за гребені весла, Пенкроф за стернове, і пірога знову попливла вгору проти течії. Що далі пливли вони до лісу, далекого заходу, то рідша в ліс. Дерева росли не так густо, а подекуди стояли й поодиноці. Та саме завдяки тому, що поміж ними було багато місця, світла й повітря, вони буйно розрослися на волі і милували око неповторною красою. Які розкішні зразки флори ростуть у цих широтах! Поглянувши на них, ботанік, не вагаючись, визначив би, на якій паралелі лежить острів Лінкольна. «Евкаліпти!» – вигукнув Герберт. І справді, то були величні дерева, останні велетні субтропічної зони, родичі тих евкаліптів, які ростуть в Австралії і Новій Зеландії, і лежать на тій самій широті, що й острів Лінкольна. Деякі з них зіймалися на 200 футів. Обсяг стовбура біля основи сягав 20 футів, а кора, по якій стікала запашна живиця, була завтовшки у 5 дюймів. Нема на світі нічого своєріднішого і прекраснішого, ніж ці величезні дерева з родини миртових, листя котрих обернуте ребром до світла, не затуляє сонячного проміння, і завдяки цьому воно доходить аж до землі. Біля підніжжя евкаліптів землю вкривали яскраво соковиті трави, із яких з райками спухували крихітні пташки, переливаючись на сонці, наче крилаті пурпурові камінці. «А це дерева, так дерева!» – вигукнув Наб. «Але чи є з них якийсь-небудь толк?» «Та де там?» – озвався Пенкроф. «Мабуть, на світі є дерева велетні так само, як велетні люди. Їх тільки на базарі показувати». «Гадаю, ви помиляєтесь, Пенкрофе», – відповів Гедеон Спілет. «Евкаліпт починають використовувати і досить успішно у червонодеревних виробах». «А я ще додав би», – сказав підліток, – що евкаліпти належать до роду дерев, у якому безліч дуже корисних видів. Фейхоа, що дає плоди фейхоа, гвоздикове дерево, із квітів якого готують прянощі, гранатове дерево, що дає гранати, з її плодів одержують непогане вино, мирт, його сік – смачний алкогольний напій. З його кори добувають чудову корицю, дає ямайський стручковий перець, мирт звичайний, його ягоди замінюють перець. З нього добувають дуже смачну манну, з перебродженого соку, якого готують пиво. Нарешті дерева відомі під назвою «дерева життя» або «залізні дерева», які належать до того ж роду миртових, і налічують 46 родин і 1300 видів. Підлітка не уривали, і він натхненно прочитав товаришам урок із ботаніки. Сайрис Сміт слухав, усміхаючись, а Пенкроф з невимовною гордістю. «Дуже добре», – сказав Пенкроф, – «але я ладен заприсягтися, що всі корисні рослини, які ти назвав, не такі велетні, як оті дерева». «Ти маєш рацію, Пенкрофе».
Отже, я лишаюсь при власній думці. Велетні, ні на що не придатні, не відступав Пенкроф. І все ж таки, ви помиляєтесь, Пенкрофе, промовив інженер. Саме ці велетні евкаліпти, під якими ми перебуваємо, дуже корисні. Для чого ж? Для оздоровлення краю, де вони ростуть. Чи відомо вам, як їх називають в Австралії і Новій Зеландії? Ні, пане Сайресе, невідомо. Їх там називають лихоманкові дерева. Тому що вони викликають лихоманку? Ні, вони її запобігають. Чудово, я собі це занотую, мовив журналіст. Занотуйте, дорогий спілите. Вже доведено, що евкаліпти оздоровлюють місцевість. Цей природний запобіжний спосіб давно випробували в країнах Південної Європи і Північної Африки, в місцевостях, де багато боліт. І що ви думаєте, стан здоров'я тамтешніх ще жителів поступово ставав далеко кращим, ніж перед тим. У районах, укритих евкаліптовими лісами, назавжди зникає переміжна пропасниця. Цей факт уже не підлягає сумніву, що має тішити і нас, поселенців острова Лінкольна. «О, який острів! Який благословенний острів!» – вигукнув Пенкроф. «Кажу вам, на цьому є все. Тільки б знайдеться й це, Пенкрофе, і це знайдемо», – мовив інженер. «Та пора в дорогу. Пливтимемо, аж поки річка зможе нести пірогу». Отже, мандрівники попливли далі, за дві милі пропливли серед величних евкаліптів, які у цій частині лісу здіймалися над усіма іншими деревами. Простягалися вони на неоглядну долину по обидва боки річки Вдячності, що зміїлася поміж високих і зелених берегів. Подекуди на дні річки росли високі трави і навіть виступали гострі скелі, через які пливти ставало щораз важче. Зрештою, ніяк стало гребти веслами, і Пенкроф мусив штовхати човна жердиною. Відчувалося також, що вода весь час спадає, і недалеко та хвилина, коли човен буде змушений спинитися через мілководдя. Сонце хилилося до обрію, і на землю лягали довжелезні тіні від дерев. Сайрес Сміт, бачачи, що цього дня вони не зможуть досягти західного узбережжя острова, вирішив отаборитися на березі в тому місці, де вже не буде змоги пливти далі. Він вважав, що до морського берега ще від 5 до 6 миль, а така відстань була надто велика, аби намагатися пройти її вночі у невідомому густому лісі. Човен, не спиняючись, просувався річкою глиб лісу, що знову дедалі густішав, та й звірів у ньому ставало щораз більше. Моряка ще не зраджували очі, а він нібито бачив цілі зраї мавп, які бігали попід деревами. Іноді навіть то одна, то друга зупинялися неподалік від човна і дивилися на мандрівників, не виявляючи ніякого страху. Так, ніби бачачи людей уперше, і ще не знали, що їх треба боятися. Їх дуже легко було б усіх перестріляти, але Сайрес Сміт рішуче заперечив проти безглуздого винищення мирних тварин, хоч у затятого мисливця Пенкрофа аж надто свербіли руки. Та це було й обачніше, бо дуже і надзвичайно спритні мавпи могли стати небезпечними, якби їх роздратували нікому непотрібним нападом. Щоправда, моряк їх розглядав із чисто кулінарного погляду, і ці травоїдні тварини могли б вважатися вельми смачною дичиною, але колоністи мали вдосталь їжі і не марнуючи своїх набоїв. Близько 4-ї після полудня через річкові водорості і каміння пливти по річці Вдячності стало ще важче. На берегах здіймалися щораз вищі кручі, тепер вузенька річка пробиралася між першими відругами гори Франкліна, напевне її витоки були вже недалеко, адже вона живилася водами, що бігли з південних схилів гори. Не мине чверті години, як нам доведеться зупинитися, пане Сайресе. Ну що ж, зупинимось, Пенкрофе, і розташуємося на нічліг. На якій ми відстані від гранітного палацу? – запитав Герберт. «Миль за 7», – відповів інженер, беручи при цьому до уваги повороти річки, через які ми відхилилися на північний захід. «Попливемо далі?» – запитав журналіст.
«Так, поки зможемо, пливтимемо», – відповів Сайрес Сміт. «Завтра на світанку ми залишимо пірогу, дійдемо, сподіваюся, годин за дві до берега моря і цілий день присвятимо дослідженню західного узбережжя острова». «Вперед!» – сказав Пенкроф. Та незабаром пірога черкнула днищем кам'янисте дно річки, ширина якої тепер ледь сягала 20 футів. Густа зелень арки звелася над її руслом і огортала її сутінками. Тут уже досить чітко чувся шум водопаду, а це свідчило про те, що за кілька сот футів угору проти течії є природна гребля. І справді, за наступним поворотом річки мандрівники побачили за деревами невеликий водоспад. Човен уперся в мілке дно, і через кілька хвилин мандрівники припнули його мотузком до стовбура якогось дерева на правому березі річки. Це сталося приблизно о 5-й вечора. Останні промені сонця, пробиваючись крізь густі корони дерев, заломлювалися у дзеркальному потоці водоспаду. Дрібний водяний пил, який мінився всіма барвами веселки. Далі річка вдячності зникала в чарниках, де її живили невідомі джерела. Річечки, що впадали в неї вздовж усього русла, нижче перетворювали її в справжню річку, а тут вона була не більшою, ніж прозорий мілкий струмочок. У цьому мальовничому куточку лісу мандрівники спинились на ночівлю. Вони вийшли з човна, розвели вогнище і приготували вечерю в невеличкому гаю кропив'яних дерев, серед віт яких Сайрес Сміт і його супутники могли в разі потреби знайти притулок на ніч. Зголоднілі поселенці швидко впоралися з вечерею, і тепер лишалося одне – виспатися. Так тільки стемніло, почулося підозріле гарчання і рикання, і подорожні мусили підкинути ще сушняку у вогнище, аби воно горіло цілу ніч яскравим полум'ям і захищало їхній сон. Наб і Пенкроф навіть по черзі чергували і не шкодували палива. Мабуть, вони не помилялися, коли їм уважалися тіні якихось звірів, що блукали кругом табору серед кущів і низьких від дерев. Та ніч минула все ж таки спокійно, і на другий день, 31 жовтня, о 5-й ранку всі були вже на ногах, готові вирушити у подальшу подорож. Розділ 4. Дорогою до узбережжя, мавпи, ще одна річка. Чому не відчувається приплив? Ліс замість берега, Зміїний мис, Герберт заздрить Гедеону Спілету. Як горить бамбук. О 6-й ранку, поснідавши, колоністи вирушили в дорогу, маючи намір навпрошки добутися до західного узбережжя острова. Скільки часу їм потрібно, щоб дійти туди? Сайрес Сміт визначив 2 години, але це, мабуть, залежало від того, які перепони виникнуть на їхньому шляху. Ця частина далекого заходу, здавалося, була всуціль укрита лісом із різноманітними породами дерев. Тож колоністам, імовірно, доведеться прокладати шлях сокирою крізь зарості чарників, ліан, високих трав, не випускаючи з рук звичайної рушниці, адже недаремно чулося вночі речання звірів. Точне місце табору можна було визначити, орієнтуючись на гору Франкліна. Вулкан зіймався менше, ніж за 3 милі на півночі, і щоб дістатися узбережжя, треба було йти просто на південний захід. Мандрівники старанно прив'язали човна і рушили. Пенкроф і Наб несли харчі. Їх мало вистачити для маленького загону щонайменше на 2 дні. Більше не могло бути й мови про полювання. Інженер навіть порадив своїм супутникам уникати будь-якого пострілу, аби не виказати своєї присутності поблизу узбережжя. Першими ударами сокири вони розчистили собі дорогу в густих чагарниках серед мастикових дерев, що росли вище водопаду. Сайрес Сміт із компасом у руці пішов трохи попереду, показуючи товаришам дорогу. Майже всі дерева в цьому лісі вже зустрічалися їм на озері і на пласкогір'ї Широкий Обрій. Були тут деодари, дугласи,
казварини, камедні дерева, евкаліпти, драцени, гібіски, кедри тощо. Однак більшість серед них були низькі і непоказні, бо росли надто густо, що заважало їх розвою. Колоністи повільно просувалися стежкою, прокладаючи її сокирами. І тут дорогою інженер задумав з'єднати її згодом з дорогою вздовж Червоного струмка. З самого ранку колоністи йшли вниз, спускаючись широкими заломами, типовими для орографічної системи острова. Ґрунт був хоч і сухий, але порослий розкішною рослинністю, що вказувало або на густу мережу ґрунтових вод, або на близькість якоїсь річечки. Та Сайрис Сміт щось не пригадував, чи бачив, коли був на кратері погаслого вулкана, інші річки, крім річки Вдячності, Червоного струмка. Протягом кількох перших годин походу колоністам знову зустрілися цілі зграї мавп, котрих, здавалося, вкрай дивували люди. Їх вони, напевне, бачили вперше. Дивлячись на них, Гедеон Спілет жартома питав, чи ці меткі й дуже четверорукі не сприймають його самого і його супутників за своїх звиріднілих родичів. Та й справді, подорожні щокроку спотикалися в чагарниках, перечіплювалися через ліани, наштовхувалися на повалені стовбури дерев і мали досить жалюгідний вигляд порівняно зі спритними тваринами, що легко перестрибуючи з гілки на гілку, залюбки долали будь-які перешкоди. Мавп було багато, проте, на щастя, вони не виявляли ворожих намірів. Траплялися також дикі кабани, агуті, кенгуру, різні гризуни і навіть 2-3 сумчасті ведмеді, у яких Пенкроф із задоволенням всадив би кілька куль. Але, як він казав, полювання ще не відкрито. Підстрибуйте, літайте і стрибайте собі з миром, друзі мої. Ми побалакаємо, коли повертатимемось назад. А пів на 10-ту ранку дорогу їм заступила невідома річка, завширшки від 30 до 40 футів, стрімка течія якої вирувала із гуркотом, розбивалася об численні скелі. Річка була глибока і прозора, але зовсім непридатна для судноплавства. «От ми відрізані від моря», – вигукнув Наб. «Ні», – відповів Герберт, – «річка вузька, перепливти її нам неважко». «Навіщо?» – запитав Сайрис Сміт. «Поза всяким сумнівом вона впадає в море. Підемо лівим берегом униз за течією, і мене вельми здивувало б, якби за дуже короткий час вона не вивела нас до моря, в дорогу». «Хвилиночку», – спинив їх журналіст. «А дати назву річці ви забули?» «Не залишаймо білих плям на нашій карті». «Слушно», – підтримав його Пенкроф. «Придумай, синку, назву», – мовив інженер, звертаючись до підлітка. «А чи не краще зачекати, поки дійдемо до її гирла?» – завагався Герберт. «Гаразд», – погодився Сайрис Сміт. «Гайда вниз за течією». «Зачекайте ще хвилину», – попросив Пенкроф. «Що сталося?» – обернувся журналіст. «Полювання заборонене, та риболовля, як на мене, ще дозволена», – сказав моряк. «Не можна марнувати часу», – зауважив інженер. «От тільки 5 хвилин», – попросив Пенкроф. «Я вас затримаю тільки на 5 хвилин, зате від цього виграє наш обід». Моряк одразу ж ліг на берег, занурив руки у стрімку воду і за хвилину наловив кілька десятків прекрасних раків, що аж кишили поміж камінням. «Ото смакота буде», – вигукнув Наб, кидаючись другові на допомогу. «Казав же я, крім тютюну, все є на цьому острові», – пробурмотів, зітхнувши Пенкроф. Не минуло й 5 хвилин, як колоністи наловили безліч раків, так багато їх водилося в річці. Набравши цілий мішок членистоногих із синім, наче кобальт, панциром та з клешнями і зубчиками на кінці, вони знову вирушили в дорогу. Іти понад річкою стало легше, і колоністи просувалися тепер набагато швидше. На березі й досі не зустрічалося ознак присутності інших людей. Час від часу траплялися тільки сліди великих тварин, що спускалися до річки на водопій. Ото й усе. Зрозуміло, не в цій частині лісу, далеко з заходу, в пекарі,
хтось поцілив дробинкою, яка коштувала морякові зуба. Проте, спостерігаючи за стрімким потоком, що мчав до моря, Сайрис Сміт дійшов висновку, що він зі своїми товаришами перебуває набагато далі від західного узбережжя, ніж досі здавалося. Та й справді, на той час у морі настав приплив, і якби гирло річки було хоча б за кілька миль, він надмінно погнав би течію річки в зворотному напрямку. Проте цього не відбувалося, і річка текла за своїм природним нахилом русла. Інженер, очевидно, вкрай здивований, часто подивлявся на компас, аби на власні очі побачити, чи не веде їх звивиста річка в глиб лісів далекого заходу. А тим часом вона все ширшала і ширшала, і води її ставали щораз спокійнішими. Дерева на правому боці річки росли так само густо, як і на лівому, і там стіною стояли хащі, проте ліси тут, безумовно, були безлюдні, адже топ жодного разу не гавкнув, а розумний собака обов'язково повідомив би свого хазяїна, якби поблизу річки опинився якийсь заброда. О пів на одинадцяту, на превелике здивування Сайриса Сміта, Герберт, котрий трохи випередив супутників, раптом спинився і крикнув «Море!». І за кілька хвилин перед колоністами, що спинилися на узліссі, постало давно очікуване західне узбережжя острова. Але як воно відрізнялося від східного узбережжя, на яке їх закинув випадок? Тут не було ні гранітних круч, ні рифів у морі, ні навіть піщаного берега. Все воно поросло густим лісом, і хвилі добігали аж до дерев, що схилилися над водою. То був незвичайний для ока берег, який його найчастіше творить природа, стелячи широкий піщаний килим, чи примхливо нагромаджуючи кам'яні скелі, а чудове узлісся поросли найпрекраснішими в світі деревами». Русло річки лежало так високо над рівнем моря, що в нього не проривалися морські хвилі навіть під час найбільших припливів, і величні дерева пустили в родючу землю на гранітній основі таке саме міцне коріння, як і там у глибині острова. Колоністи опинилися біля невеличкої бухти, в якій не помістилося б навіть 2-3 рибацькі шхуни. Ото й було гирло нової для колоністів річки, води якої не впадали в море, м'яко котячись рівним похилим руслом, а падали з висоти понад 40 футів. Ось чому приплив не пливав на течію річки. Та й справді, навіть найбільший тихоокеанський приплив ніколи не міг досягти берегів річки, що утворювала ніби природний шлюз. І, безумовно, тільки через мільйони років водам судилося розмити його гранітне дно і створити зручніше гирло для річки. Отож, за спільною згодою потік назвали водоспадною річкою. Ліс тягнувся на північ берегом миль на дві. Потім дерева рідшали, і за ними вздовж узбережжя, яке котилося вдалину, майже по прямій лінії, виднілося мальовниче пасмо невисоких гір. Уся південна частина берега між водоспадною річкою і Зміїним мисом навпаки була вкрита густими лісами з надзвичайно красивих струнких чи похилених до моря дерев, коріння яких часом лизали високі хвилі. Саме з цього боку, тобто на всьому півострові звивистий, і належало вести далі пошуки, бо люди, що зазнали корабельної катастрофи, хто б вони не були, могли б знайти прихисток лише тут, а не в другій, безплідній і дикій частині узбережжя. Стояла чудова, ясна погода. Із висоти скелястого берега, на якому Наб із Пенкрофом розклали сніданок, відкривався широкий краєвид. Обрій був зовсім пустельний, у відкритому морі не білів жодний парусник. На узбережжі так далеко, як сягав зір, не виднілося не те, що судна чи човна, а навіть якихось корабельних уламків. Але щодо цього інженер міг дійти остаточного висновку, лише пильно обстеживши все узбережжя аж до краю звивистого півострова. Колоністи швидко поснідали, і о пів на 12-ту Сайрис Сміт знову покликав усіх у дорогу. Тепер перед ними лежали неприбережні піски і не кам'янистий берег,
а густі хащі, що підступали аж до води. І це дуже ускладнювало просування вперед. Відстань від гирла водоспадної річки до Зміїного мису становила миль за 12. По звичайному березі колоністи могли б їх подолати, не кваплячись, години за 4. Але тут вони мусили йти вдвічі довше, аби досягти визначеної мети. Адже доводилось обходити дерева, прорубувати стежку в чагарниках і розрубувати ліани, що перетинали дорогу. Все це дуже продовжувало їхній шлях. Та хоч скільки вони йшли, ніщо не свідчило, що поблизу цього узбережжя сталася корабельна катастрофа. Щоправда, як справедливо зауважив Гедеон Спілет, всі сліди могли змити хвилі, понісши рештки розбитого корабля у відкрите море. Навіть якщо не пощастить знайти жодного уламка, не можна з певністю твердити, ніби море не викидало розбитого судна на західний берег острова Лінкольна. Журналіст міркував слушно. Крім того, випадок із драбинкою незаперечно доводив, що за 3 місяці тому на острові хтось стріляв із рушниці. Настала 6-та вечора, а подорожнім лишалося пройти ще 2 милі до кінця звивистого півострова. Не викликало сумніву, що дійшовши до Зміїного мису, вони не встигнуть до заходу сонця повернутися до того місця, де зранку зупинялись на перепочинок біля витоків річки Вдячності. Тому належало провести ніч на мисі, та на щастя харчів їх не бракувало, і то було дуже добре, бо в цьому лісі на західному узбережжі зовсім не траплялися звірі. Зате серед дерев літало безліч птахів – жакамари, куруку, трагопани, тетеруки, маленькі й великі папуги, какаду, фазани, голуби й сотні інших пернатих. Не було жодного дерева без гнізда, ані гнізда, з якого не долинало б лопотіння крил. Близько 7-ї вечора украй стомлені колоністи дісталися Зміїного мису, що химерною закруткою виступав у море. Тут кінчався прибережний ліс півострова, і південна частина його узбережжя набувала звичного вигляду зі скелями, рифами й широкими піщаними косами. Можливо, саме тут десь на берег було викинуто корабель, що зазнав катастрофи, але вже стемніло, і подальші дослідження колоністи мусили відкласти на завтра. Пенкроф і Герберт, не зволікаючи, кинулись шукати зручне для ночівлі місце. Тут ліс далекого заходу уривався, і на його краю підліток із здивуванням помітив густі бамбукові гаї. «О, чудове відкриття!» – вигукнув він. «Чим же воно чудове?» – запитав Пенкроф. «Справді чудове», – переконував моряка Герберт. «Почнемо з того, що бамбукові стовбури, порізані на тонкі смужки, використовують для плетіння кошиків. Якщо його стебла вимочити і перетворити на тісто, можна приготувати китайський папір. Із бамбукових стовбурів, залежно від їхньої товщини, роблять тростини, ціпки, чубуки і навіть труби для водогону. Великі бамбукові стовбури – чудовий, легкий і міцний будівельний матеріал, що не боїться шашеля. А ще розпилявши стовбур між 2 вузлами і зберігши замість дна поперечну перетинку, одержують міцні і зручні посудини, дуже поширені у Китаї. Але, як я бачу, тобі все це байдуже. Крім того, коли ти не знаєш, я тобі розповім, що в Індії бамбук їдять замість спаржі. «Оце то спаржа за вишки 30 футів», – вигукнув моряк. «І вона смачна?» «Неймовірно смачна», – відповів Герберт. «Тільки їдять не 30-футові стовбури, а бамбукові пагінці». «Чудово, синку, чудово», – похвалив хлопця Пенкроф. «Додам іще, що молоді пагани, замариновані в оцті, прекрасна приправа». «Що далі, то краще, Герберте. І нарешті в стовбурах бамбуку є цукристий сік, а з нього готують приємний напій». «І це все?» – перепитав моряк. «Усе. А його часом не курять?» На превеликий жаль, Пенкрофи не курять. Герберт і моряк недовго шукали місце зручне для ночівлі. Хвилі, гнані південно-західним вітром, нещадно били у прибережні скелі,
там з'яяли глибокі печери, де можна було переночувати, сховатися від негоди. Так тільки вони спробували увійти в одну з печер, звідти почулося люте речання. «Назад!» – крикнув Пенкроф. «Наші рушниці заряджені лише дробом, а для звірів із таким гучним голосом дріб не страшніший від крупинки солі». Моряк, схопивши хлопця за руку, відтяг його під прикриття скелі. Тієї ж миті при виході з печери з'явився великий красивий звір. То був ягуар, такий самий завбільшки, як і його родичі в Азії. Тобто завдовжки 5 футів, його руду шкіру вкривали чорні плями, яскраво вирізняючись на тлі білої шерсті на животі. Герберт упізнав у ньому кровожерного суперника тигра, далеко небезпечнішого, ніж кагуар, що є лише суперником вовка. Ягуар ступив кілька кроків і озирнувся. Його шерсть настобурчилася, очі палали вогнем, ніби він уже не вперше стикався з людиною. Цю хвилину з-за високих скель вийшов журналіст, і Герберт, подумавши, що той не помітив ягуара, хотів кинутися йому назустріч, але Гедеон Спілет подав йому знак рукою і йшов далі вперед. Журналіст уже зустрічався з тиграми, і підійшовши кроків на 10 до звіра, він зупинився і став цілитись у нього з карабіна. На Спілетовому обличчі не здригнувся жоден м'яз. Ягуар підбрався і стрибнув на мисливця, але в ту мить, коли він злетів у повітря, йому меже очі вцілила куля, і він замертво впав на землю. Герберт і Пенкроф кинулися до ягуара. Наб і Сайрес Сміт прибігли також, і всі вони на кілька хвилин замерли навколо розпластаного на землі красення звіра, шкура якого мала в майбутньому оздобити урочисту залу гранітного палацу. «О, пане Спілете, як я вами захоплююсь і як вам заздрю!» – вигукнув Герберт у пориві цілком природного захвату. «Та що ти, синку?» – відповів журналіст. «Ти вистрілив би не гірше. Я із такою холоднокровністю?» «Треба, Герберте, лише уявити, що перед тобою не тигр, а заєць, і ти також стрілятимеш із незворушним спокоєм». «Ото й усього», – підтримав журналіста Пенкроф, – «нічого хитро в цьому немає». А тепер сказав Гедеон Спілет, раз ягуар покинув своє лігво, чому б нам, друзі, не скористатися ним на одну ніч? «А що, як повернуться інші?» – занепокоєно мовив Пенкроф. «А ми при вході до печери розпалимо вогнище», – заперечив йому Гедеон Спілет. «І вони не відважаться переступити через цей бар'єр». «Тоді вперед, у житло ягуарів», – вигукнув моряк, тягнучи за собою труп хижака. Колоністи рушили до покинутого лігва, і поки Наб знімав шкуру з ягуара, його товариші наклали перед входом до печери цілу купу сушняку, якого в лісі було більше, ніж удосталь. Сайрес Сміт, побачивши бамбуковий гай, зрізав кілька бамбуків і підмішав їх до хмизу. Покінчивши з цими справами, колоністи влаштувалися в печері на піску, всіяному кістками, зарядили рушниці на випадок несподіваного нападу. Всі повечеряли і перш ніж лягти спати, розвели вогнище при вході до печери. І зразу ж, ніби за командою, залунав тріск рушничних залпів, то, загорівшися, стріляв бамбук. Він спалахнув, як феєрверк. Самого цього гуркоту було достатньо, щоб відлякати найсміливіших хижаків. Цей спосіб викликати стрілянину не був Сайресом винаходом, бо, як свідчить Марко Поло, його здавна застосовували монголи, аби відлякувати від таборів страшних середньоазіатських хижаків. Розділ 5. Рішення повернутися південним узбережжям. Обриси берега. Пошуки слідів корабельної аварії, рештки повітряної кулі, відкриття природної гавані, опівночі на берегах річки Вдячності, човен поплив за течією. Сайрес Сміт і його супутники виспались, як байбаки, в печері, люб'язно надані їм покійним ягуаром. Зі сходом сонця всі вже були на березі в кінці мису,
і знову оглядали широкий обрій, що в цьому місці відкривався на 2/3 кола. Інженер ще раз переконався, що на морі немає ні вітрила, ні остова розбитого судна, навіть у далекоглядну трубу не виднілося нічого підозрілого. Нічого не побачили вони і на узбережжі, принаймні тому, що з південного боку мису простяглося миль на 3 прямою смугою, бо далі вигин невеликої затоки ховав від погляду подальшу частину берега, і навіть стоячи на крайньому виступі з вивистопів острова, не видно було мису Кіготь, затуленого високими береговими скелями. Отож, лишалося дослідити тільки південну частину острова. Але чи варто було зразу ж вирушати в цю експедицію і присвячувати їй цілий день 2 листопада? Це не входило до їхнього попереднього плану. Справді, заставивши пірогу біля витоків річки Вдячності, вони мали намір, оглянувши західний берег, повернутися по неї і пливти вниз за течією річки Вдячності до гранітного палацу. Тоді Сайрес Сміт сподівався знайти на західному березі судна, що зазнало аварії, або там кинуло якір, а тепер доводилось шукати в південній частині острова те, чого не знайшли у західній. Гедеон Спілет запропонував обстежувати острів далі, аби остаточно з'ясувати питання, чи не сталося десь поблизу острова корабельної аварії, і запитав, яка Тож, не марнуймо часу на вагання, адже ми пройдемо весь іще недосліджений берег і уникнемо необхідності знову вирушати на його дослідження. Слушно, мовив Пенкроф. А як нам бути з пірогою? Пірога пробула вже добу поблизу витоків річки Вдячності, відповів Гедеон Спілет. Так само вона може пробути там 2 доби. Досі ми не маємо жодних підстав вважати, що острів кишить злодіями. Проте, сказав моряк, як тільки я пригадаю пригоду з черепахою, у всьому починаю сумніватися. Черепаха, черепаха, вигукнув журналіст, хіба вам невідомо, що її перевернуло хвилею? Хто його знає, стиха мовив інженер. Так, але, почав було нам. Нер, вочевидь, хотів ще сказати, бо вже розтулив рота і раптом змовк. «Що ти хотів сказати, Набе?» – запитав інженер. «Якщо ми повернемося берегом, обійшовши мис Кіготь, то опинимося відрізаними від дому». «Річкою Вдячності, це справді так», – підхопив Герберт. «І ми не матимемо ні човна, ні мосту, щоб переправитися на другий бік». «Це дрібниці, пане Сайресе», – відповів Пенкроф. «Зробимо із колод плід і легко переберемося через річку». «І все ж таки», – сказав Гедеон Спілет, – «нам не завадило б побудувати міст, аби полегшити сполучення з далеким заходом». «Велике діло міст», – вигукнув Пенкроф. «Хіба пан смітний інженер? Треба буде, збудує нам міст. А сьогодні ввечері я беруся переправити вас на той бік річки так, що ви і ніг не замочите. Харчових запасів нам вистачить іще на день». «Цього цілком достатньо, та й дичини, гадаю, нам сьогодні трапиться не менше, ніж учора. Отож, у дорогу!» Спілетова пропозиція, гаряче підтримана моряком, знайшла загальне схвалення, бо кожному хотілося якнайшвидше позбутися будь-яких сумнівів і, обігнувши мис Кіготь, завершити обстеження острова. Але не можна було марнувати жодної години, бо 40 миль – довгий шлях, а до гранітного палацу належало добратися ще завидно. О 6-й ранку маленький загін вирушив у дорогу. Передбачаючи можливі неприємні зустрічі з двоногими або чотириногими тваринами, колоністи зарядили рушниці кулями,
а топові, що біг завжди попереду, дали наказ обстежувати узлісся. Починаючи від мису на краю півострова, що скидався на хвіст велетенського плазуна, і вгинаючись, тягнувся миль на п'ять. Іти було досить легко, і колоністи швидко подолали цей шлях, не виявивши попри всю уважність жодних слідів ні колишньої чи недавньої катастрофи, ні решток табору чи попелу згасло вогнище, ні відбитків людських ніг. Добувшися на те місце, де берег, утворюючи бухту Вашингтона, повертав на північний захід, вони змогли обняти поглядом усе південне узбережжя острова. За 25 миль від них у ранковому тумані ледь виднівся мис Кіготь, здавалося, зависнувши, мов міраж, між небом і морем. Від того місця, де перебували колоністи, і до кінця величезної бухти спочатку тягся широкий рівний піщаний берег, обраблений смугою лісу, далі узбережжя ставало дуже порізаним, у море виступали гострі піщані коси, а на самому краю мису Кіготь черніли безладно й химерно нагромаджені скелі. Ось такі були обриси тієї частини острова, яку дослідники побачили вперше і на хвилину спинившись оглянули всю від краю і до краю. Навантажене судно, потрапивши сюди, точно загинуло б, сказав Пенкроф. Піщані коси, які виступають далеко в море, а за ними підводні рифи, лихі місця, і все ж таки хоч що-небудь від нього та було б, зауважив журналіст. На рифах засталися б уламки судна, а на піску нічого не лишилося б, відповів моряк. Чому? Бо піски набагато небезпечніші, ніж скелі. Вони відразу все засмоктують, і за кілька днів геть зникне навіть корпус корабля тонажем у кілька сотень тонн. Отже, Пенкроф, запитав інженер, якщо корабель затонув, сівши на піщану мілину, то немає нічого дивного, коли від нього слідів не лишилося. Так, пане Сміт, час або буря мали замести всі сліди. Та все ж таки мене дивує, чому навіть у такому разі немає уламків щох чи ранготного дерева на березі, де їх не змили б хвилі. Гаразд, ведімо наші пошуки далі, запропонував Сайрес Сміт. О першій пополудні мандрівники дійшли до середини бухти Вашингтона, подолавши на той час добрих 20 миль. Колоністи зупинилися на обід і спочинок. Тут починався нерівний, химерно порізаний скелястий берег. На зміну піщаним косам у море витяглося довге пасмо підводного каміння, що тепер ховалося через приплив і мало оголитися під час відпливу. Мандрівники бачили, як хвилі з пінявими шлейфами м'яко розбиваються в верхівки підводних скель. Звідси до мису Кіготь берег тягся вузькою смугою, затиснутою між пасмом рифів і лісом. Іти ставали дедалі важче, берег захаращували численні уламки скель. Радінь та круча підіймалась дедалі вище, і від дерев, що росли на ній, виднілися тільки зелені маківки, яких не ворушив найменший вітерець. З півгодини, перепочивши, колоністи пішли далі, пильно оглядаючи берег і прибережні скелі. Пенкроф і Наб відважно добиралися аж до найдальших рифів, коли щонебудь привертало їхню увагу, але щоразу помилялися, приймаючи химерні виступи скель за корабельні уламки. Зате мали змогу переконатися, що й тут берег усіяний їстівними скойками, але використовувати ті запаси не було змоги, поки через річку Вдячності не з'явиться переправа, поки колоністи не матимуть досконаліших транспортних засобів. Отож, із цього боку узбережжя не пощастило виявити слідів гаданої корабельної катастрофи, хоч, скажімо, корпус корабля або його уламки, викинуті на берег моря, неможливо не помітити, як неможливо було не помітити ящика, знайденого щонайменше миль за 20 звідси. А проте на березі нічогісіньки не було. До третьої пополудні Сайрес Сміт із товаришами підійшли до тісної закритої бухти, в яку не впадала жодна річка. То була невидима з моря невеличка природна гавань, куди вів вузький прохід поміж рифами. У глибині бухточки, напевне, сильний підземний поштовх розколов гірське пасмо і утворив пологий схил, яким легко було вибратися на майданчик,
розташований менше, ніж за 10 миль від мису Кіготь, тобто за 4 милі по прямій лінії від плоскогір'я Широкий Обрій. Гедеон Спілет запропонував друзям зупинитися на перепочинок. Усі погодилися, бо в дорозі зголодніли, і хоча ще не настав час вечері, ніхто не відмовлявся підкріпитися шматочком дичини. Завдяки цій перекусці можна було потерпіти до вечері у гранітному палаці. Через кілька хвилин колоністи посідали під чудовими приморськими соснами і заходилися вминати їжу, добуту набом із торби. Кам'яниста місцина зіймалася на висоті 50-60 футів над рівнем моря. Перед очима колоністів стелився широкий простір до самої бухти Єдності, яка виднілася за скелястим мисом. Але ні острівця, ні плоскогір'я, Широкий Обрій не було, та й не могло бути видно, бо рельєф ґрунту і стіна високих дерев заступали північну частину обрію. Зайве й казати, що хоча перед очима супутників відкрився безбежний простір океану, а інженер пильно і послідовно обстежував весь обрій у далекоглядну трубу, вони не помітили жодного корабля. Колоністи так само пильно обстежили далекоглядну трубу і ту частину узбережжя, яка лежала між берегом і рифами, але й там не виявили жодних слідів корабельної катастрофи. «Ну що ж», – сказав Гедеон Спілет, – «доведеться нам змиритися і тішитись думкою, що ніхто не стане заперечувати наших прав на острів Лінкольна». «А як же тоді бути з дробинкою?» – запитав Герберт. «Адже вона, як я гадаю, нам не привиділася». «Таке ні, хай її чорт!» – вигукнув Пенкроф, згадавши про свого зламаного зуба. «То який же висновок?» – запитав журналіст. «А ось який!» – відповів інженер. «Щонайбільше 3 місяці тому до острова з доброї волі чи не самохідь пристало якесь судно. Отже, ви, Сайресе, припускаєте, що воно затонуло, не залишивши жодних слідів?» – вигукнув журналіст. «Ні, дорогі Спілете. Але погодьтеся, що на острів, напевне, ступала якась людина. І так само певно й те, що на сьогодні її тут немає». «Тоді, якщо я добре вас розумію, пане Сайресе», – промовив Герберт, – «корабель відплив у море?» «Очевидно, так. І ми навіки втратили нагоду повернутися додому», – вигукнув Наб. «Боюся, що навіки». «Ну що ж, якщо нагоду втрачено, ходімо далі», – сказав Пенкроф, що вже знудився за гранітним палацем. Та як тільки він підвівся, пролунало гучне гавкання топа, і собака вискочив з лісу, несучи в зубах брудний клапоть тканини. Наб вирвав його із собачої пащі і побачив шматок голубого сирового полотна. Топ збуджено гавкав, метався з боку в бік і, здавалося, запрошував свого хазяїна йти за ним у ліс. Мабуть, він знайшов щось таке, що могло б пояснити, звідки взялася дробинка, вигукнув Пенкроф. «Одного з тих, хто зазнав корабельної аварії», – крикнув Герберт. «Може, він поранений?» – запитливо мовив Наб. «Або й небіжчик», – додав журналіст. І всі кинулись за собакою між високими соснами, що стіною стояли на узліссі. Про всяк випадок Сайрес Сміт із товаришами звели курки. Колоністи зайшли досить глибоко в ліс, але, на превеликий жаль, не виявили жодного сліду людської ноги. Чарники й ліани були недоторкані, і їх доводилось розрубувати сокирами, як і досі в непрохідних лісах. Отож, важко було припустити, що тут ступала людина, а проте топ біг не як собака, що шукає щось навмання, а як створіння, що наполегливо йде до усвідомленої мети. Через 7-8 хвилин топ зупинився, колоністи вийшли на галявину, обрамлену великими деревами, але нічого не побачили ні в чагарниках, ні між стовбурами дерев. «Та що з тобою, топе?» – здивовано спитав Сайрес Сміт. Топ гавкав дедалі дужче, стрибаючи біля підніжжя велетенської сосни. І раптом Пенкроф вигукнув. «Тиба, оце знахідка!» «Що там?» – запитав Гедеон Спілет. «А ми шукаємо рештки корабля на морі і на суші. То й що?» «А те, виявляється, вони у повітрі.
і моряк показав на величезне білясте полотнище, яке зависло на маківці сосни. Саме його клапоть, знайдений на землі, і приніс їм топ. «Ніякі то не рештки корабля», – вигукнув Гедеон Спілет. «Вибачте», – глузливо заперечив Пенкроф. «Як, невже це все, що залишилося від нашого повітряного корабля, від кулі аеростата, що зависла вгорі на верхівці дерева?» Пенкроф не помилився і, щосили гукнувши «Слава», додав: «Дивіться, скільки добрячого полотна! Тепер ми роками матимемо, що ошити собі білизну. Тепер нам не бракуватиме ні сорочок, ні носових хусток. То як, пане Спілете, що ви скажете про острів, де сорочки ростуть на деревах?» Таке поселенцям острова Лінкольна дуже поталанило, що куля аеростата, зійнявшись по стані в повітря, знову впала на острів, а їм пощастило знайти її. Вони могли або зберегти її, щоб спробувати покинути острів повітряним шляхом, або ж використати кількасот ліктів якісного бавовняного полотна, попередньо знежиривши його. Можна уявити радість не тільки Пенкрофа, а й усіх інших. Але завислу колишню кулю ще належало зняти з дерева і покласти в надійне місце, а то було нелегке завдання. Наб і Герберт, і моряк, вилізши на верхівку дерева, мусили виявляти чудеса спритності, аби відчепити велетенську оболонку аеростата. Ця робота забрала майже 2 години, і нарешті колоністи спустили додолу не тільки оболонку з клапаном, пружинами і мідними частинами, а й сітку, тобто велику кількість канатів та мотузків, а також обруч кулі та якір аеростата. Оболонка збереглася добре і мала розрив лише в одному з капшуків у нижній своїй частині. Можна без перебільшення сказати, що їм упало щастя з неба. «Все ж таки, пане Сайресе, – сказав моряк, – якщо ми колись вирішимо покинути оцей острів, ми не вдаватимемось до аеростата. Чи не так? Повітряні кораблі не туди несуть, куди хочеш. Ми вже навчені. Ось краще послухайте. Якщо ви мені довіряєте, збудуємо доброго корабля тон на 20. А я з вашого дозволу виріжу з оцього полотна фок і клівер. Решта, звичайно, піде на одяг». «Побачимо, Пенкрофе», – відповів Сайрес Сміт. «Побачимо. А поки що все треба сховати в надійне місце», – сказав Наб. І справді не могло бути й мови, щоб нести на плечах без візка такий важкий тягар із полотна, канатів та мотузок аж до гранітного палацу. Поки що найважливіше було сховати це багатство від негоди. Зібравшися на силі, колоністам пощастило відтягти свої трофеї до узбережжя, де серед скель знайшли подібне до печери заглиблення, захищене від вітру і дощу та недоступне завдяки своїй орієнтації для морських хвиль. «Ви хотіли мати шафу?» «Ось шафа», – сказав Пенкроф. «Вона, щоправда, без дверцят і не замикається, а тому варто добре прикрити її. Зізнаюся, мене турбують не так довгоногі, як четвероногі злодії». О 6-й вечора роботу закінчили і цілком виправдано, назвавши бухточку в затоці порт повітряної кулі, колоністи пішли далі до мису Кіготь. Пенкроф і Сайрес Сміт уголос розмірковували, які плани належало здійснити найближчим часом. Перш за все, аби встановити легкий зв'язок із південною частиною острова, слід було б збудувати міст через річку Вдячності, потім прибути з возиком по оболонку аеростата, бо човен її не підніме, і нарешті спорудити палубне судно. Пенкроф, звичайно, оснастить його як тендер, і воно зможе спочатку вирушити в кругосвітню подорож навколо острова, а згодом тим часом наближалася ніч. Коли мандрівники дісталися мису знахідки і опинилися саме у тому місці, де знайшли, скажімо, без перебільшення, коштовний ящик, спускалися сутінки. Але й так...